своїми думками щодо майбутньої роботи, формування більшості у Волиньраді та прогнозами, хто посяде крісла у президії представницького органу, поділилися з нами лідери ще двох політсил, що за попередніми підрахунками потрапляють у Раду. У «Батьківщині» розраховують зайняти 9 депутатських крісел у Волиньраді, чекають підсумкового офіційного протоколу ТВК. Завдань перед собою ставитимуть багато, та перш за все, каже Андрій Козюра, треба розуміти фінансову складову для висловлення того чи іншого питання. Першочергове завдання – це зрозуміти для себе, яким ресурсом фінансовим ми, як обласна рада, да, як орган обласної, по суті, самоврядування обласного, на що ми можемо розраховувати? Питання бюджету. Не секрет, що перемовини на тему формування потенційної більшості уже тривають наповну. Якщо ми сходимося на спільному знаменнику розвиток Волині, то для нас це основний чинник, заради якого ми готові об'єднуватися. Ми в процесі переговорному, чи зможе «Батьківщина» реально впливати на цей процес, яким чином зможе, да, щоб не бути статистами, а приймати в цьому участь. За лічені дні, каже Андрій Козюра, знатимемо й ім'я нового голови обласної ради та заступників, а поки тривають узгодження. Це ж політичні торги, якби, да, це ж певна інтрига є, зберігається. Ну, але це нормально, це так завжди. Думаю, що найближчі дня 2-3 ми будемо знати, хто на які посади як претендує. В «Європейській солідарності» знають і не тримають у секреті, кого бачать на посаді заступників. Є міркування із приводу того, представник якої партії очолить обласну раду. Прогнозую, що перший заступник буде від «Батьківщини», другий – від «Свободи», можливо, наоборот. До речі, невідомо, яким чином будуть домовлятися, які там будуть цінні питання. А от голову обласної ради швидше за все будуть ставити від партії «За майбутнє». Позиція у Юлії Вусенко щодо об'єднання та співпраці з іншими досить таки категорична. Я категорично відношуся дуже до питання коаліції. Я пропрацювала в коаліції ситуативній 1,5 року, а потім 3,5 роки я працювала в меншості, коли була стабільна більшість. І я знаю, до чого це може призвести. Це призводить абсолютно до неякісних рішень, до колапсу і до формату ради на користь тих чи інших політичних сил. Серед пріоритетних підходів в обласній раді – прозорість, публічність у прийнятті рішень, максимальний доступ до інформації усім без винятку. Одному кандидатка впевнена, як склад обранців, так і робота з ними в обласній раді обіцяють бути надзвичайно цікавими. До слова, за попередніми підрахунками, ЄС заводить у Волинську обласну раду 9 депутатів. Для повноти картини щодо розстановки сил в обласній раді наступного скликання нам поки бракує коментарів та бачень представників партії «За майбутнє». У політичній силі пообіцяли поділитися своїми міркуваннями щодо поставлених запитань. Проте лише після оприлюднення офіційного рішення ТВК. Очевидно, найвищий виборчий результат передбачає і найбільший рівень відповідальності за публічні заяви. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Перший ТВ Луцьк.